Вчора ввечері жителі Закарпаття відчули поштовхи від землетрусу, що стався в сусідній Словаччині. Землетрус магнітудою 5,4 бала зафіксували поблизу Гуменного, що в Словаччині. Слабші поштовхи відчули в Ужгороді і Мукачеві. Біля Гуменного землетруси відбуваються на глибинах 20-25 кілометрів. Це ще що може означати, що чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на поверхні він охоплює. Тому і ми так його гарно відчули. Це було від Ужгородської станції на відстані 65-68 кілометрів. Саме активна ця зона на Закарпатті – це Тячівська. Там відбуваються часто землетруси, потім Береговська. Свалява. За інформацією Центру контролю, землетрус стався на глибині 10 кілометрів. За класифікацією він належить до сильнопомірних. Предмети, які висять при такому землетрусі, легко розхитуються, а рідина у відкритих посудинах злегка коливається. Також поштовх могли відчути у автомобілях, які стоять на місці. Інформації про будь-які руйнування чи пошкодження, такі, які унеможливлюють експлуатацію в подальшому будівель, до нас не поступало. За останні 30-40 років у нас всі будівлі будуються з врахуванням нашої сейсмічної зони. За словами спеціалістів сейсмічної станції, щороку в Закарпатській області трапляється від 25 до 70 землетрусів. Більшість із них мають поверхневий характер, оскільки виникають на глибині від 2 до 15 кілометрів. Потужність землетрусів може доходити до 7 балів. За 12-бальною міжнародною шкалою МСК-64. Це коли можуть утворюватися тріщини в кам'яних будівлях. У свою чергу рятувальники застерігають, якщо людина відчуває коливання, необхідно відійти від зовнішніх поверхонь. У разі знаходження в приміщенні – стати в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати, подалі від вікон і важких предметів. В принципі, дії такі ж самі, як під час повітряної тривоги. Треба знайти, не вибігати відразу у сходову клітку, бо вона може бути завалена або може бути руйнування. Ставати під отворами несучих стін, якщо ви знаходитеся ниже п'ятого поверха, швидко вийти з будівлі і відійти на відстань від висотних будівель, на відкриту територію. Перші хвилини не треба повторно повертатися, тому що може бути повторний землетрус. Мукачівці ж кажуть, землетрус відчули. Особливо відчутні поштовхи були на верхніх поверхах приватних будинків, ще чіткіше у багатоквартирних. Неочікувано було, дійсно неочікувано. Сидячи вдома на дивані, спочатку не зрозуміло було, що це таке. А потім, коли подивилися на квіти, на годинку в стіні і потім на люстру звернули увагу, що дійсно щось таке відчуття несподіване було. За словами місцевих жителів, хоч землетрус тривав недовго, але налякатися встигли. Подружка моя казала на роботі, що вона чула, що вона почувствувала. Пилососила і почувствувала, аж злякалася, коли пилососила кімнату. Було просто неожиданно, як будто кровать хтось отак покачав. Ми живемо просто переселенцем в великих лучках, і так все общежиття встряхнулось. Хтось подумав, що діти качають кровать їх бабушки. На щастя, цей землетрус не приніс загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури Закарпаття.